Вітаю в ефірі програма «Камертон». В студії працює Мар'яна Матьків. Сьогодні маю надзвичайно цікаву співрозмовницю. Це Таня Янковська, співачка, автор музичного проєкту «Хінду». Тетяна Янковська народилася 4 лютого 1984 року у Києві. Середню освіту здобула в Українському гуманітарному ліцеї. Також закінчила музичну школу по класу домри. Вищу освіту здобула у Києво-Могилянській академії, спеціальність політологія. У 2006 році стала солісткою гурту «Преслії». У 2010 році заснувала гурт «Devil Race». Через 5 років народився повністю автономний музичний проект «Хінду». З 2016 року Тетяна Янковська співпрацює з лондонським лейблом «RMN Music». Того ж року випустила перший альбом і зняла дебютний кліп «Неодружена». Таня, вітаю в нашій студії. Так. Дуже тішуся з того, що ви все ж таки знайшли час до нас завітали. Дякую за запрошення. Перед тим, як будемо говорити про музику, хочеться трішки поговорити про ваше особисте життя, про цікаві факти, скажімо так, з вашої біографії, які, яких ще досі немає оприлюднено в інтернеті. Хочеться з вашого дитинства розпочати. Знаю, що ви музичну школу закінчили по класу добре. Незвичайний інструмент. Як взагалі добра з'явилась в вашому житті? І тоді в дитинстві чи ви думали про те, що колись пов'яжете своє життя з музикою? Домра не була моїм свідомим вибором. Справа в тому, що я дуже хотіла навчатися на фортепіано. Дуже довго просила батьків, щоб вони мене відвели в школу. Але коли вони мене туди привели, виявилося, що мені вже запізно починати вчитися на фортепіано. І мені дали вибір між баяном і домрою. Я так порахувала, що домру буде легше носити з собою на заняття. І вибрала її. Ось так вона з'явилася в моєму житті. І ви чемно всі роки відучилися? Так. Зараз, коли я згадую, то розумію, що не треба було мені прогулювати сольфеджіо, тому що це був такий нудний предмет, але зараз я досить часто усвідомлюю, що мені не вистачає якихось знань, які саме там давали. Але я 5 років відучилася і закінчила музичну школу. Тоді, чи хотіли ви поєднати своє життя з музикою, чи мріяли про те, щоб колись вийти на велику сцену? Крім музичної школи, я ще займалася майже все дитинство танцями, більше 10 років. В моїй сім'ї музика, взагалі такі шоу-бізнесові професії, ніколи не сприймалися серйозно, тому навіть про це не було розмови, щоб отримувати там вищу освіту музичну. Навіть я не пам'ятаю, щоб ми з батьками про це говорили. Це було взагалі поза дискусією. Тому, звичайно, я про це мріяла, але досить довгий час музика була як хобі. Така, як друга робота, крім всього іншого. Якщо не помиляюсь, вищу освіту ви здобули в Києво-Могилянській академії, магістр політології, так? Але навчаючись, все одно музика не давала вам спокою. Яким був цей переломний момент, коли ви зрозуміли, що все ж таки музика має бути на першому місці? Переломний момент насправді стався, напевно, не так давно, можливо, кілька років тільки тому. І під час університету, і після того я завжди грала в групах, виступала з концертами, але знову ж таки я це не сприймала як варіант на повний день, скажімо так. І тільки, можливо, кілька років тому я вже собі подумала, що, напевно, досить якось іти на компроміси, і може варто спробувати більш себе і часу приділяти саме музичним справам. І саме тоді народився музичний проект «Хінду». Так, можна сказати, що саме після його народження
в мене почали з'являтися. Ну, це не те, що в мене почали з'являтися думки, просто так якось природно вийшло, що я все більше і більше робила речей, які так чи інакше відносяться до музики, і в мене все менше і менше часу залишалося на все інше. Тобто все інше, моє там життя і робота, воно потрошечку-потрошечку витіснялося. От. Зараз ще є місце в житті на політологію, на ваш? Ні, на політологію ніколи не було. От, насправді, ну, мені дуже подобалось там вчитися, тому що були досить цікаві викладачі, і ми багато там читали такої, ну, зовсім не юридичної і не політологічної, можливо, літератури, але ну, я, напевно, десь з курсу третього знала, що я не буду цим займатися професійно, тому що в нас ну, вже тоді політичне життя логіці якісь не піддавалося, і прогнозування. Тобто політолог, в принципі, має займатися тим, що прогнозувати, як що далі станеться, але ну, в Україні це нереально поки що. В одному з інтерв'ю ви заявили, що хінду – це свого роду експеримент, щоб зрозуміти, наскільки артист може стати автономним і багатогранним у своїй здатності замінити цілий гурт. Що вас спонукало до такої автономності? Ну, напевно, мене спонукало те, що в попередніх гуртах, в яких я приймала участь, ну, я відчувала, що дуже багато сил йде не стільки на саму музику, а на те, щоб знаходити постійно там нових членів гурту, тому що хтось там постійно відвалювався, починав займатися чимось іншим, організовувати репетиції, і мені це, ну, ну, я не можу сказати, що зовсім не подобалось, але ну, це не найприємніша була частина саме оця організаційна, коли тобі крім себе ще треба організувати інших, їх надихнути так же, як і себе. І ну, я досить давно думала, що, можливо, цей час можна більше на творчість витрачати, тому вирішила робити такий соло-проект. За 2 роки існування хінду, чи виправдав себе цей експеримент, чи дала результати ось ця така творча автономність? Так, мені дуже подобається, тому що зараз, наприклад, якщо я їду кудись виступати, ну, не в Київ, на гастролі, то вся моя апаратура, вона вміщається в таку невелику валізу на коліщатках, і я просто беру її, там сідаю на потяг або на літак і лечу, тобто мені не треба там возити інструменти з собою, там вмовляти інших музикантів зі мною поїхати. Ну, я можу сказати, що на 100% себе виправдало, і ну, мені такий формат подобається. Чи правда, що більшість ваших пісень записані в домашній студії, без використання професійних музикантів, професійного обладнання? Як вам, зрештою, вдалося, щоб це було якісно? Так, я все записую, в мене є невеличка студія домашня, тобто я все там, відповідно, всі інструменти записую там. Є
хлопці, які допомагають мені з остаточним міксом. От, але це вже, ну, можна сказати, такі вже останні штрихи. А як вдалося, щоб це було якісно? Ну, будемо відверті, в принципі, зараз програмне забезпечення дозволяє в домашніх умовах створити настільки ж якісне звучання, як, ну, і живе звучання. Слава Богу. Ви розказали про апаратуру, яку ви з собою можете на коліщатках провести в будь-яке місто, в будь-яку країну і сама дати концерт повноцінний. Що то за така диво-апаратура? А, ну, це нічого дивного. В мене є всі пісні і всі інструменти, які я записала в себе вдома, я ділю на такі, ріжу, можна сказати, на семпли. Відповідно, в мене є семплер, з якого я їх запускаю. Також я граю на клавішах. І в мене ще є ксилофон, в деяких піснях я використовую. Ну і ефекти, і це, в принципі, все. Людина оркестр і співає, і грає на клавішах, і ще й ефекти встигає. Так. От, ну, це елемент шоу саме, що я щось роблю на сцені, а не просто співаю. Розкажіть про музику, яку ви виконуєте, про стилі, в яких працюєте. Ну, в мене не було спочатку якоїсь цілі, що я хочу от робити в такому стилі чи в такому. Я просто почала з того, що почала сама освоювати, як компонувати, як прописувати різні інструменти. Ну, і якось перші пісні вийшли ось в такому стилі, такому дівчачому, мрійливому. Ну, і, в принципі, я так і далі продовжила. Ну, в мене це виходить і, в принципі, мені просто подобається сам настрій. І зараз пісні, які я інші пишу, вони, може, трішки відрізняються по звучанню, але настрій все одно такий літній вечір, не знаю. В інтернеті прочитала визначення, ну, хтось написав, так охрестив, меланхолійно-мрійлива музика, ну, щось таке. Якось так. Ну, власне, оця мрійливість, можливо, меланхолійність дуже гарно передана у ваших кліпах, які ви знімали в Україні, один в Одесі, другий у Карпатах. Це був такий свідомий вибір показати ще саме українську природу. Оця відсутність сюжету, вони десь навіть чимось перегукуються між собою, ці відео. Ну, насправді, це в мене був такий хитрий план знімати якомога більше красивої природи. Тобто, навіть якщо людям не буде подобатись трек, те, що вони чують, вони додивляться до кінця, просто тому що, ну, красива картинка. От, відповідно, це має бути щось таке глобальне. Тому для першого кліпу ми вибрали Одесу, а для другого – Карпати. А що стосується сюжету, ну, знову ж таки, мені більше хотілося просто, щоб те, що на екрані по настрою співпадало з піснею. І, в принципі, сюжет не був принциповий. Ну, тобто, це не має бути кіно з якоюсь історією. Це просто має бути візуальний акомпанемент до пісні, скажімо так. I'll never try. I'll never.
обох кліпах ви постаєте в незвичайних головних уборах. То такі ваші талісмани, чи це ви собі до образу підбирали? Ну, перше, чому в Одесі він з'явився, просто кліп знімали з моєю сестрою просто вдвох, ми поїхали в Одесу, і це вже був листопад, було досить так сіро і одноманітно, от, і я вирішила, що треба, ну, щось яскраве просто, ну, щоб привертало око. От, і я знайшла оцей рожевий роуч, такий індіанський головний убір. От, а для другого кліпу в Карпатах, це вже я робила самостійно, таку собі корону з пір'ям. От, ну це ж знову ж таки така хитринка, щоб було. Ну, не знаю, це все для того, якщо людям не сподобається пісня, щоб їм було за що зацепитися візуально, якось, ага, так. То ви сумніваєтесь у своїх піснях? Ну, можна це, да, можливо, це таке прикриття якоїсь невпевненості. Ну, от в індіанському головному уборі ви часто виступаєте і на концертах звичайних. І так само прочитала в одному з інтерв'ю, що ви навіть отримували погрози від так, індіанців. Так, ну, що це таке було, ну, і чи справді це? В нас мало хто його використовує, здається. Ну, мені вже розказали, що Дзідзя виступає в такому ж. От, ну, тому мені було незрозуміло, в чому це кого може образити. Але так, я отримала свого часу листа від працівника одної з музичних компаній зі Штатів, який був Native American, тобто індіанець, який написав мені, що, ну, таких, як я, ну, таких, як він, не досить багато в шоу-бізнесі, але ти май на увазі, що коли ми тебе бачимо, ти нас ображаєш. От, ну, да, і, ну, в принципі, я вже стараюсь ці роучі не використовувати, щоб не наразитися на якийсь гнів духів. Не можу оминути увагою ще один аксесуар, який з'являється і в кліпі, і також бачила на ваших виступах. Не знаю, як правильно назвати, сьогодні з вами немає на руку. А, так. Так. Я теж не знаю, як це називається. Ну, просто я такі штучки, вони якось самі мене знаходять, і мені іноді подобається, ну, щось таке нетривіальне на себе вдягати. От. Ну, це, в цьому немає якогось там глибинного значення чи підґрунтя. Це просто візуальні такі зачіпки. Розкажіть, для кого ви пишете, створюєте свою музику? Перед ким ви виступаєте? Ну, перед всіма, хто приходить послухати. Я не знаю, в мене немає якоїсь картинки моєї аудиторії, але коли мені почали люди там писати в соцмережах, що там дякуємо, це такий саундтрек там до моїх якихось переживань і днів, ну, мені це було дуже приємно, і, напевно, тепер, коли я якісь нові пісні пишу, я це маю на увазі. От, тобто мені б хотілося б, щоб у людей якісь їх події так чи інакше могли просить проасоціюватися з моїми піснями. Не можу минути ще один дуже важливий нюанс – це вашої співпраці з лондонським лейблом RMN Music. Ну, насправді, не кожен український виконавець може таким похвалитися. Як зав'язалася співпраця? Ну, я насправді сама їх шукала, тобто мені було цікаво випускатися саме на британському лейблі. Ну, це знову ж таки для мене був своєрідний такий доказ, що музика достатньо, ну, на достатньо гарному рівні. Тобто мені здавалося, що окей, якщо там це буде подобатися там моїм друзям або комусь в Україні. Окей, але це ще для мене не значить, що це
чи я роблю все достатньо якісно, ну, на якомусь там світовому рівні, якщо можна так сказати. От, тому в мене був такий пункт, щоб підписати контракт з якимось лейблом чи з Європи, а бажано з Британії. Ну, так от ми з ними знайшлись. Це невеликий лейбл, тобто в них 3 чи 4 артисти всього. От, і вони займаються тим, що дистрибуються мої пісні на різні стрімінгові платформи, ну, щоб їх можна було всюди купити. В 2016 році, здається, ви почали з ними співпрацю, так, і того ж року світ побачив дебютний альбом. Так. Це так само завдяки співпраці з ними? Ну, скажімо так, ми вже з ними знайшлись, коли альбом в мене був готовий. І взагалі вийшло так, що я альбом записала, і більше року, напевно, він не випускався. Ну, просто це через такі організаційні моменти, тобто там треба, щоб обкладинка і все-все-все було готове, там, як мінімум, за півроку до релізу. От, тобто він досить довго чекав своєї участі. Що ви скажете про свій альбом? Який він? Яким ви хотіли його так само подати глядачам? Я давно не переслуховувала його, чесно скажу, тому що дуже багато прослухала пісні, коли їх, ну, писала і готувала. Але мені здається, що він вийшов такий, ну, не хочу казати одноманітне, але на одному настрої. От, і, в принципі, так цілісний. Ну, мені подобається, як вийшло. Ну, тобто, мені не соромно за цю роботу, скажімо так. Тобто, досить часто буває, коли ти щось там запишеш, чи там складеш якусь пісню, а потім через рік слухаєш, думаєш, боже мій, кошмар. Ну, поки що мені подобається. Дебютний альбом, два кліпи, співпраця з лондонським лейблом. Всього цього буквально за 2 роки ви досягли як музичний проект Хінду. В чому секрет успіху, на вашу думку? Ну, насправді я собі ставила цілі вище. Тобто, скажімо так, я собою ще не до кінця задоволена. У мене ще є пункти в моєму плані, які треба викреслювати. В чому секрет успіху? Я не знаю. Мені не здається, що в мене якийсь є дуже великий успіх. От. Не знаю. Напевно, пісні гарні вийшли.
які цілі ви ставите перед собою? На цей рік в мене був такий план, як сказати, ціль мінімум, це поїхати виступити на якомусь музичному фестивалі в Європі. От, і, ну, в принципі, можна сказати, що це вже майже збулося, тобто я поїду в Німеччину на невеличкий фестиваль. Ну, а далі я хочу закінчити записувати вже другу платівку на другий альбом. От, тобто вийшло через те, що я почала багато їздити з концертами і багато робити там, ну, роботи по промо і так далі. І в мене тепер немає часу, щоб доробити пісні. От, тому мені б хотілося доробити, да, другий альбом. Поки що це такі цілі. Знаю, що ви десь в скорім часі маєте виступати і в Великобританії, так? Так, в квітні, в кінці квітня. Я там буду... що буде відбуватись? Що це буде за концерт чи фестиваль? Це буде концерт, і я буду розігрівати, якщо можна так сказати, для британської групи. Вона називається Мірім. Ну, скажімо так, вона не є там суперпопулярною, от, але, ну, досить відомою. От, да, це буде такий великий концерт нас двох. А в Україні де можна побачити, почути Таню Янковську, де можна почути проект Хінду? На серед найближчих дат я граю на музичного фестивалю в Чернігівській області, це місто Мена, в липні. Фестиваль називається Бартервіль Арт Фестивал. От, там також грають ще Синоптик, здається. Ну, якісь цікаві артисти ще. От. Ну і ще декілька дат, але вони все ще в процесі узгодження, тому це поки що все. Ну, не можу оминути Івано-Франківська, адже в нашому місті ви вже вдруге даєте свій концерт. Що скажете про місцеву публіку, про сприйняття, про ту взаємодію між вами як артистом і між слухачами, глядачами? Ну, перший раз я приїхала в Франківськ рівно рік тому, ну, майже рік тому, в травні, на дні вуличної музики. От, і насправді мене, я була в Франківську, але десь в дитинстві дуже давно. От, і мене вразило, наскільки тут, в принципі, велике ком'юніті тих, хто цікавиться музикою, хто знає там актуальні імена і групи, і хто готовий сприймати. От, і тому мені дуже хотілося повернутися ще раз, і, ну, я дуже рада, що в мене така нагода з'явилася. Будемо завершувати. На кінець маєте можливість ще звернутися до глядачів, до франківців, до прикарпатців і щось їм побажати. Хочу побажати всім натхнення, йти за своїми мріями, багато працювати і бути задоволеними результатами своєї роботи. Дякую вам за цікаву розмову. Бажаю, щоб всі ваші оті грандіозні плани, мрії, все обов'язково збулося. А глядачам хочу нагадати, що гостею програми «Камертон» була Таня Янковська, співачка, автор музичного проєкту «Хінду». Дякую за те, що з нами. На все добре.